Вітаю вас, це «Після мов» на телеканалі СК1, я Ірина Степаненко. Сьогодні у нас для вас несподіваний гість, для багатьох так точно. Це лідер партії «Народний фронт», прем'єр-міністр України 2014-16 років Арсеній Яценюк. Вітаю вас, пане Арсеній. Вітаю, Ірина. Він справжній, це він. Це точно Арсеній Яценюк. Пане Арсенію, що привело вас до Житомира? Ми баловані першими політиками, але вас не очікували побачити зараз. Ну, основна мета – це вам дати інтерв'ю. Супер. А СК1 виріс? Звичайно. Ми сьогодні мали зібрання партійного активу з 4 областей. 2 депутати від Народного фронту – це і Вадим Кривенко, і Павло Дзюбик. Поїхали на округ, подивилися, як будується міст в Радомишлі. Потім поїхали з нашим міністром інфраструктури від нашої партії Володією Омеляном на будівництво 26 кілометрів об'їзної дороги. Ну і тепер зараз зустрілися з вами. Супер. Я щаслива нагоді поставити вам прямі запитання. В усіх наших глядачів одне ключове питання. Якими були ці 2 роки, після того, як ви пішли з посади прем'єр-міністра України, якими ці роки були для вас? Для України вони були непростими, як і попередні 2 роки після революційні. Де ви були, чим займались і яка мета нині у вас? Для України були самі непрості роки, починаючи з 2014-го. І все далеко від того, щоб це завершилось. Я пригадую, у 2014 році, коли я став прем'єр-міністром, у мене на рахунку єдиному казначейському всієї держави 108 тисяч гривень на 45 мільйонів громадян. А якщо перевести в на рівні сім'ї? А це там 0,001 копійка. Угу. Ну, тобто 108 тисяч на всю країну, уявляєте? Коли в 2016 році я пішов з посади прем'єр-міністра, я залишив 90 мільярдів гривень. Газу не було. А той, який був, той був по 500 доларів, електрики не було, армії не було, міліції не було, влади не було. Зате були російські танки в Донецьку, в Луганську і анексована територія Автономної Республіки Крим. Ото було найскладніше. Це не те, що роки. Там час ішов на хвилини. Тому що держава була на межі втрати. І ми всі зібралися, ми як український народ, і ми як нова українська влада, яка тоді обиралась на Майдані, і сказали, ні, ми не здамось, ми будемо боротися. 2 роки після того, коли я вперше в історії України самостійно подав заяву про відставку з посади прем'єр-міністра України, вони не були такі інтенсивні, знаєте, правильні для країни, тому що тоді я розумів, на нас відповідальність за державу. Це зараз ви про липень 14-го? Це я зараз кажу, про починаючи з 27 лютого 2014 і завершуючи до відставки 16-го року. Ага, про відставку 16-го. Да. Бо в 14-му у вас була спроба піти теж. Ну, то спроба була, знаєте, яка. В 14-му була спроба, парламент заблокував мені прийняття законів, які передбачали збільшення фінансування армії. Я сказав, якщо ви не будете голосувати, я піду у відставку. Якщо я піду у відставку, вас швидше всіх розженуть, ніж ви навіть думаєте. Uh-huh. От і тому закони були проголосовані. Ми тоді пройшли дострокові парламентські вибори. До речі, ми виграли ці парламентські вибори. І я дуже дякую кожному громадянину України, який віддав у 2014 році голос за Народний фронт. Тому що ми цей голос сконвертували в сильну країну, яка не здалася. Далеко не все вирішено, але кожне наше рішення, кожна наша дія була спрямована на те, щоб країна рухалась вперед. А тих 2 роки, ну, це були 2 роки після відставки, виключно політична робота, поїздки в Вашингтон, у Білий будинок, до канцлера Німеччини, до президента Європейського Союзу. Тобто це було більше концентрація на міжнародній діяльності і підтримка України. Тому що у нас, знаєте, як відбувається? Як правило, як тільки президент посварився з прем'єром, а ще і натиснули на прем'єра, щоб прем'єр пішов у відставку, значить прем'єр зразу йде в опозицію до президента. Як зробили? В опозицію до президента це легко піти, але ти не маєш права піти в опозицію до країни. І ви знаєте, мене таке жахливе несприйняття, коли українські політики, члени парламенту, до речі, і ті, які колись були членами провладної коаліції, це було 5 фракцій, я вам нагадаю, «Батьківщина» була в коаліції в 2014 році, «Радикальна партія» була в коаліції в 2014 році, «Самопоміч» була в коаліції, яка зараз кричить, тарифи не треба підвищувати. Так вони підписували коаліційну угоду, де було написано про підвищення тарифів. Так от, коли українські політики приїжджають, наприклад, в Вашингтон і починають поливати державу, повірте мені, їх там послухають, коли двері закриються, скажуть, ну слухайте,
Ну, я, про що з ними можна говорити? Вони приїхали розповідати, як погано, а не приїхали вирішувати сюди проблеми своєї держави і сказати, як, щоб зробили краще. Тому я для себе рішення прийняв, не дивлячись на складні стосунки з Петром Порошенком. Моє завдання – це захищати державу, захищати ті здобутки, які Україна зробила з 2014 року. І зробити ще більше для країни. І це не пусті слова, а це конкретні дії. От остання зустріч моя була з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Тобто Меркель володіє ситуацією повністю подетально, що відбувається в Україні. І вона не хоче почути, що погано. Вона хоче почути, що треба зробити для того, щоб було добре. З приводу поїздок, у якості кого ви зустрічаєтесь із першими особами різних країн? Як лідер конкретної політичної сили? Це товариські зустрічі, які підкріплені просто добрими стосунками і вашим авторитетом, заробленим на різних посадах? Знаєте, як працює міжнародна політика? Так само, як і працюють наші з вами людські стосунки. Можна мати посади, можна бути президентом і прем'єром. А ні в Білому будинку, ні в Раді Європейського Союзу, ні в канцелярії Меркель тебе не приймуть. А можна побудувати і професійні стосунки, тому що з кожним з цих людей, з президентом Сполучених Штатів, і з канцлером, і з прем'єрами, і главами держав інших, це були і професійні, і особисті стосунки. Як вони будуються? Вони будуються дуже просто. Якщо ти щось пообіцяв, ти повинен це виконати. Якщо ти сказав слово, ти несеш за нього відповідальність. Ну і, звичайно, друге – це лідер політичної партії, яка друга по кількості в парламенті і яка має 7 членів Кабінету міністрів України. Це додає можливості не просто говорити, але ще й приїхати в Київ і приймати відповідні рішення. Ну, раз ви згадали про останню зустріч з Ангелою Меркель, вона відбулася на початку жовтня. Свіжі враження, свіжі емоції, а головне – свіжий результат. Який головний висновок, яким варто було б поділитися із глядачами? Окрім того, що вона хоче чути про рецепти порятунку, а не про те, що у нас погано. У нас зараз ситуація не дуже проста з Європейським Союзом. Я вам скажу, я не чекав того, що, наприклад, Угорщина почне напряму не просто критикувати Україну, але лише й стане перепоною на шляху України до НАТО. Я не чекав, що правляча коаліція в Польщі почне повертати назад історію у порядок денний наших двосторонніх стосунків між Україною і Польщею. І тому Меркель взагалі є основою зараз об'єднаної Європи. І у неї непрості політичні часи. Але від позиції Меркель залежить прийняття рішення про макрофінансову допомогу для України. А це мільярди. Від позиції Меркель залежить, як буде розвиватися бізнес-стосунки між Україною і Німеччиною. А на 29 число прем'єр-міністр Гройсман їде до Німеччини і разом з Меркель буде відкривати бізнес-форум. Я його започаткував ще з нею у 2015 році. Від Меркель залежить, чи німецький бізнес буде інвестувати в Україну. А німецькі корпорації, Гермес, це у них така страхова корпорація, велика бізнесова, видали 500 мільйонів євро гарантії на будівництво зеленої енергетики в Україні. Від її позиції так само залежить, чи будуть будуватися нові заводи по складальним частинам для автомобілів, які зараз збудовані дуже багато у Львові, на Буковині будуються. Тобто це політичний сигнал і це впливовість в Європі, який виливається в інвестиції, міжнародну підтримку країни по санкціям, в створення нових робочих місць, в макрофінансову допомогу Україні. Це коли... І, до речі, у боротьбі проти Росії. В конкретній вашій ситуації, ваша поїздка, у що зараз може вилитись? Це інвестиція у ваш імідж політичний? Тобто вас там помічають, на вас роблять ставку, вас підтримують. Зараз ви активно з'явились в інформаційному просторі і держави Україна. Яка ваша мета? Вийдете на вибори президентські? Ви, напевно, сказали так, як би сказали об'єктивно більшість журналістки. Ти ж в себе інвестуєш. Я інвестую в країну і в свої здобутки, як прем'єр-міністр. Я не хочу допустити в нашій країні до влади популістів і антиукраїнські елементи. Я вважаю, що завдання кожного державного діяча, який себе так сприймає, це захищати країну і відстоювати її інтереси, чи всередині України, чи в міжнародній арені. І це моє покликання. Я так працював і буду працювати.
Але ви не відповіли на запитання, чи йдете ви на вибори президентські? Щодо виборів президента. Ну, дивіться, на вибори не ходять. Їх або виграють, або не виграють. Так. Тому мова про президентські вибори, чи є в мене в голові завдання стати президентом? Не зовсім буде коректно звучати завдання. Але чи можу я очолити країну з точки зору досвіду, якостей? Буду нескромний і скажу так. Чи є сьогодні електоральна підтримка? Ну, треба так само відверто сказати, поки що немає. Чому її немає? Слухайте, я був готовий до всього, що відбувалося в країні. Мені було зрозуміло, що робити з дефолтом, коли нема грошей. Мені було зрозуміло, як засудити російський «Газпром». І вперше в історії країни російський «Газпром» програв Україні справу на 5 мільярдів доларів. Це було моє рішення. Мені було зрозуміло, як запровадити субсидії для 60% громадян країни. Але при цьому завдяки газу власного видобутку у 2015 році 50% від ринкової ціни газу я видав соціальну норму – 1200 кубічних метрів. Ми це зробили. Ми зробили субсидії. Якщо 10% ти платиш більше, ніж ти отримуєш доходи домогосподарства, тобі все закриває бюджет. Ми пішли проти «Газпрому» і ми виграли справу. Я запустив реверсний газ, і ми більше 1000 днів не купуємо газ у російського «Газпрому». Це досягнення. Я розумію, що люди важко пережили тарифи, але я прошу зрозуміти. Вони ще не пережили. Не вірте тим, які вам обіцяють безкоштовну ковбасу і зменшення тарифів в 10 разів. Тому що якщо продавати то, що коштує $500 за 50, виникає питання, хто заплатить 450. Я вам скажу, як їх платили. Брали оті кредити, які я на свою спадщину отримав 73 мільярди доларів кредитів. І коли пішов, стало 67. Майже на 7 мільярдів я зменшив кредитний портфель країни. І заганяли країну в боргову яму. Тому, повертаючись до питання про рейтинг, я його чудово знаю сьогодні. Ну, він далекий від досконалості. Чому це сталося? Ну, неймовірна інформаційна кампанія. Це то, до чого я не був готовий. Така, знаєте, цинічна. Проти вас, ви думаєте, цілеспрямовано? А що я думаю? Я тут не думаю, тут я знаю. Ви ж подивіться, будь ласка, заяви народного депутата України Онищенка, який зараз знаходиться під слідством, який втік за межі України. Він офіційно заявив в своїй книзі і в британському виданню Independent. Він сказав, я заплатив 30 мільйонів американських доларів за дискредитацію персонально Яценюка. 30 мільйонів на всіх ефірах. У всіх засобах масової інформації людям брехали. Я готовий відповісти на будь-яке питання по відношенню до своєї діяльності і до себе персонально. Але така масова дискредитаційна кампанія, яка накрила хвилею всю країну, звичайно, що вона вдарила по рейтингу. Я то був переконаний, знаєте, як я думав? Думаю, люди не можуть повірити в цю брехню. Ну це так не може бути, вони ж брешуть. Я помилився. Людей зазомбували. Окей, далі що? Низький рейтинг, президентські вибори. Так завжди буває. Є Арсеній Яценюк з амбіцією і бажанням допомогти країні. Арсеній Яценюк з амбіцією. Є Арсеній Яценюк, є його команда, яка вже довела за 2 роки після Майдану, що вона здатна поставити країну на ноги. Ми це довели, я це довів особисто. І готовий захищати свій політичний спадок. Але цього недостатньо. Тобто далі, як буває, політик росте рейтинг, потім падає, потім знову росте. І саме основне, коли впав, треба підніматися. Зараз треба підніматися. Як підніматися? Це повернути довіру людей тільки через правду. Я більше нічого не хочу. Я хочу, щоб люди почули правду. Правду про минуле і бачення майбутнього. Тому що минулим не можна тільки жити. Тобто, людям треба показати, куди ми далі йдемо. А далі люди визначаться. 22% проголосували за політичну партію «Народний фронт» у 2014 році. Нам і 3 тоді не давали. Нам 3 не давали. Нам так само у 2012 році об'єднаній опозиції 4 місце давали. Ми взяли 1 серед партій опозиції. Тут треба мати внутрішню впевненість, внутрішню енергетику. І треба мати чіткий план, що робити далі.
і цей план покласти на те, що вже було зроблено в минулому. Тому що, бачите, зараз основні політичні гравці щось не повертаються до свого минулого. Я хочу повернутися до минулого, для того, щоб люди зрозуміли, що і в майбутньому то, що буде сказано, то буде зроблено. Все неможливо зробити. Враховуючи все вище сказане, ви працюєте зараз на президентські вибори чи вже на парламентські? По президентським виборам ми, звичайно, визначимося в січні місяці. Я вам ще раз кажу, на президентські вибори не ходять, їх виграють. Бо там тільки одне призове місце. Це виграш. Якщо буде прийнято рішення з'їздом партії, і якщо я побачу реально, що я в стані виграти, ми підемо і виграємо. Якщо такої можливості не буде, то я однозначно кажу, що ми підемо на парламентські вибори, нам є з чим іти. З тим, що зроблено і що буде зроблено, і основне з ким іти. Це з нашими депутатами, з найбільш дисциплінованою і відповідальною фракцією, з нашими міністрами. І не переоцінюйте значення президентських виборів. Важливо, хто буде президентом, звичайно. Але не менш важливо, нова парламентська коаліція. Які депутатські фракції будуть, який уряд буде сформований і хто буде прем'єр-міністром України. І з чим ця нова українська влада, яка буде обрана чи переобрана, піде на наступних 5 років. Як президент, так і глава уряду і вся коаліція. У вас фантастична кар'єра політична. Ви в 30 років там з невеличким стали міністром економіки. Двічі вам вдавалось бути міністром економіки Криму і України. Ви були міністром закордонних справ, головою Верховної Ради, прем'єр-міністром України. Нині ось-ось приймете рішення, бути чи не бути президентом. Ви щиро сказали про свої перемоги. Чи можете зараз щиро визнати, що були невдачі? Звичайно, їх було б дуже багато. Я взагалі такий, знаєте, певний ідеаліст. Мені дуже хочеться, щоб все було ідеально. А життя далеке від ідеалу. Були і кадрові неправильно прийняті рішення. Я вам скажу, от... За кого соромно? Ви сказали про кадр. Та, ви знаєте, треба сказати тільки, що за себе соромно. Ну, на кого ти покладеш відповідальність? Ну, ти ж прем'єр-міністр. І ніхто у тебе не запитає про те, що прем'єр-міністр не може призначити сам міністра і не може сам звільнити. Люди ж про це не знають. Ну, ти ж відповідальний, вони ж не знають, що це треба. Іти в парламент, домовитися про голоси, щоб одного призначити, другого зняти. Прем'єр навіть догану не може виписати міністру. Так закон сьогодні прописаний. От, ну, він має дуже велике одноповноваження. Має право, єдине, кого має право призначити прем'єр-міністр, це свого керівника апарату. З усієї вертикалі державної влади. Тому в країні треба змінювати конституцію. Але от і ми можемо про це поговорити окремо. Ну, от повертаючись до питання... Де найбільша проблема була? От яку ви знаєте, на яку спираючись, щоб її вирішити, треба просто визнати, рухатись далі. Вона стосується вас. Журналістів. Я неправильно комунікував з людьми. Я не зміг їм донести сигнал. Але ви були одним з найбільш відкритих прем'єрів. Ви виходили щотижня зі звітами. Мені це не помогло. Да? Тобто справа не про мене. Я не знайшов вірний спосіб комунікації. Я вам відверто скажу, чому. У мене не було на це часу. Знаєте, ти ж не можеш. Ти або займаєшся країною, а це щоденне прийняття рішень, це постійне засідання уряду, це зустрічі, це рішення. Або ти займаєшся піар-складовою. Об'єднати це вкрай складно. Тому дуже важливо це... Інший тип комунікації з людьми. Да? Людям треба більше пояснювати. Тому що якщо нема підтримки людей, якщо ти не пояснюєш, вони тебе не розуміють. Якщо вони тебе не розуміють, вони зразу стають проти тебе. А якщо вони проти тебе, ти ніколи не завершиш то, що ти почав робити. Рухаємось далі. Газ. Ми вже торкалися трохи цієї теми, вона зараз надчутлива в контексті підняття чергового, підняття тарифів. Скажіть, як досвідчений економіст і посадовець, чи можна на нинішньому етапі не піднімати ціни? Чи можна зараз нині триває хвиля звернень депутатів різних рівнів до центральної влади, аби відмінили це підняття чергове? Чи можна це може собі дозволити ця країна? Чи є ресурс, аби зменшити ці тарифи і зберегти стосунки з Європою? Ну, якщо ви би запросили, а я думаю, ви ж багато з політиків запрошуєте. Вам всі розкажуть, що зменшить тарифи в 2, в 3, в 33 рази. Багато обіцяють. Да. Я вам констатую, що це брехня. Взагалі неможливо чи на нинішньому етапі? Поясню вам чому.
Я колись виступав з 10 хвилинами, 10 хвилин з прем'єр-міністром. Так, пам'ятаю. Я ж не ховався, коли я перший раз прийняв рішення про підняття тарифів, я ж не показував пальцем, що це не я, це незалежна комісія, яка не має відношення до уряду, вона прийняла рішення по тарифам. Я взяв калькулятор і сів і порахував, як формується ціна на газ. Від газу, давайте ми зараз про газ поговоримо. Дуже мало часу просто. А нічого страшного. От дивіться, давайте, ми тільки що проїжджали заправку. На заправці ціна на бензин. Скажіть, будь ласка, ціну на бензин уряд встановлює? Це взагалі, що відбувається з бензином, по-моєму, це одне з ключових питань в усіх водіїв. А звідки береться ціна на бензин? Розкажіть людям. Від світової ціни на нафту. Все прив'язано виключно до світових цін. Так само і ціна на газ. Тому що, от по-простому, уявіть собі, в Житомирській області домогосподарство вирощує помідори. Помідори на ринку, наприклад, коштують 40 гривень. До нього приходять, до шановного пана Івана, і кажуть, знаєш, ти повинен це продати по 4 гривні. Кажуть, чекайте, та чого по 4? Ну, по 4, бо ти витратив тільки 4 гривні на те, щоб виростити кілограм помідор. Іван каже, та чекайте, всі продають по 40. Чи продасть він за 4? Ні. Це називається ринок. Тобто ціна на газ і ціна на нафту формується виключно від світових цін. Що мають зробити? Я це зрозуміла, бо я ще зрозуміла, щиро сподіваюся. Важливо зрозуміти, що робити державі Україна, аби зараз вистояти. Тому що люди не витримують такого тарифного тиску. Саме тому у 2015 році я запровадив соціальну норму. Якщо пригадуєте, було 1200 кубічних метрів газу, яка по ціні була вдвічі, ніж ринкова. Це було по 3600 гривень. Потім ми відкрили програму субсидій. 60% населення отримали субсидії. Якщо домогосподарство платило більше за житлово-комунальні послуги, ніж 10% від свого доходу, все платила держава. Третє – це економія. Скільки так триватиме? Скільки може держава субсидіювати? Держава буде субсидіювати стільки до того часу, доки доходи населення не збільшаться. Яка відповідь держави у цьому питанні повинна бути? Перше – це збільшення газу власного видобутку. Друге – це енергоефективність, тобто зменшення використання газу. Третє – це підняття доходів громадян, підняття заробітних плат, підняття пенсій. Для того, щоб людина могла собі це дозволити. А це не вирішується просто. Це розвиток економіки. От ми сьогодні бачили, наприклад, тут в Радомишлі. Ну, там будують інфраструктурний об'єкт. Ми туди дали гроші з бюджету. Там працює декілька десятків людей, вони стали, по-перше, отримали роботу, по-друге, отримали зарплату. Оце економічна формула. Тому по газу, якщо вам обіцяють зменшити тарифи, не вірте. Що повинна зробити держава? Зараз забезпечити субсидії. Що повинна зробити держава? Це далі продовжувати програму енергоефективності. Що повинна зробити держава? Це створити умови для росту економіки, яка тягне за собою ріст заробітної платні. А ми, як громадяни, повинні економити. Я завжди розповідаю один приклад. У мене був міністр закордонних справ Великобританії. І ми якраз дискутували про ціну на газ. Він мені розказав, що він, а це міністр закордонних справ, він в Лондоні включає тепло 2 години вранці і 2 години ввечері. Він економить. Він не готовий віддавати гроші просто так. Ми запрошуємо на окрему розмову по тарифам, окей. Бо це вічна тема. Мусимо рухатись. Людям не зрозуміло, знаєте що? Чому тарифи піднімаються на вимогу МВФ? Коли ми отримуємо черговий транш 3,9 мільярда доларів, і нам щиро говорять про те, що нам необхідні ці кошти, аби погасити попередні борги. І не зрозуміло, як же ми можемо говорити про розвиток країни в таких умовах. Відкладіть в сторону МВФ. Газ, нафта, зерно, м'ясо, мука – це все то, що продається по світовим цінам. Ви запитали, як зменшити ціну на газ? Якщо тільки на світовому ринку ціна на газ впаде, на нафту в першу чергу, бо вони прив'язані, зразу ціна в Україні впаде. Якщо курс долара впаде, він теж впаде. І навпаки, якщо росте, так само виросте. Тому це не МВФ, це яку економіку ми будуємо. Якщо ми будуємо ринкову економіку, то все продається по ринковій ціні. Тоді ринкова і ціна, і, увага, ринкові зарплати. Вони високі відповідним чином. А коли ми цього дочекаємо?
Ми йдемо до цього крок за кроком. Щось повільно. Правда, повільно. Тому що ми далі. Ми хочемо ринкової зарплати, але в адміністративній економіці. Ми хочемо, щоб держава встановлювала ціни і тарифи. Да? Давайте заставляти виробників продавати дешевше. А хочемо високих заробітних плат. Тому яку економіку будує країна? Я за ринкову економіку. В ринковій економіці ринкова ціна, і як праці ринкова ціна, так і товару, який виготовляється. У нас всього 2 хвилини. Давайте в режимі бліц. Дуже важливе запитання. От в контексті тарифів говорять про загрози дефолту. Наскільки ми близькі до дефолту нині? Ну, це не зв'язані речі. Ми близькі до дефолту. Ми близькі до дефолту, тому що 30% державного бюджету йде на обслуговування і на погашення боргів, які не ми брали, а до 2014 року. Уявляєте, 30%. Нам легше пережити дефолт? Я вам скажу, що означає дефолт. Це ж слово ж має визначення. Курс я не знаю, який буде. 50, 100, 150. Ріст цін я не знаю, який буде. 10, 20, 100, 200. Це, знаєте, як було 10 800% в 90-х роках. Я не знаю ні однієї успішної країни, яка стала успішною після дефолту. Дефолт – це крах, після якого практично неможливо піднятися. Дуже багато міфів, пов'язаних з Арсенієм Яценюком. Розкажіть. Повертаємось до цих 2 років. По-перше, 2 роки останніх, з яких ми починали. Ви були в Україні чи за кордоном? Звичайно, в Україні. Сім'я ваша де живе? Тут, в Україні, всі. Чи почуваєтесь ви у безпеці? У вас гарна команда, дружня, але у вас багато охорони. Вам погрожують? Ну, у мене є друзі, росіяни, які заочно мене розшуковують, заочно хочуть арештувати, ввели в санкційний список. Тобто, звичайно, що росіяни не сплять. З приводу міфів, можливо, не міфів, розкажіть, про мільярди на рахунках і вілли на Майамі. 24 вілли, я 24. Уточняю. Точно 24? Да, 24. І 1 мільярд. І оце як працює брехня. Значить, в Фейсбуці з'явився пост одної людини, який сказав, що він знає, що Яценюк вкрав мільярд. Я навіть не звернув увагу. Слухайте, ця брехня пішла по всій країні. І ніхто вже не пам'ятає, що він написав спростування і вибачення. Ще один діяч написав, що у Яценюка 24 вілли. І це так само пішло, як брехня по селу. Що 24, я не знаю. Ну, написали би одну, але це хоча б більш достовірно. І ніхто не знає про те, що він програв суд, що він пішов в суд, визнав, що його використали. Всі ці речі – це була частина інформаційної кампанії, дискредитації, яка ще не закінчилась, а зараз розпочнеться знов, так як я повертаюся в велику політику. А часто скажіть, одна хоч є? Одна що? Віла на Майамі. Ну, який дурний буде купувати віллу на Майамі? Це по-перше. По-друге, ну якби вона була, вона б уже була в всіх інтернетах з фотографіями і з документами. У мене нема вілли на Майамі, у мене нема мільярда, у мене нема жодного закордонного паспорта. Все, що в мене є, в моїй декларації. Можете подивитися. Мусимо завершувати. Наостанок ваше заключне слово з приводу ризиків, які чекають нині на Україну на порозі виборів і президентських, і парламентських. Основний ризик – це не допустити реваншу в країні. Війна не завершилась. Ми зараз її перестали так гостро відчувати, а вона є. Тобто ризик – це реваншизм, ризик – це проросійські сили, ризик – це відвернутися від Європи і йти в іншу сторону. І ми цього ризику ніколи не допустуємо. І тут треба важливо, щоб люди прийняли правильне рішення. Від них залежить, яка буде країна. Дякую. Мусимо ставити крапку. Запрошуємо вас в нашу студію частіше. У нас море запитань. Дякую. Це був Арсеній Петрович Яценюк, екс-прем'єр-міністр України, лідер Народного фронту. Дякую, що ви сьогодні були з нами. До наступних зустрічей на СК1.